окупованій бойовиками території Донеччини перебуває понад мільйон жителів, які не мають змоги залишити регіон із різних причин. Багато людей похилого віку, інвалідів. Про це розповів очільник Донецької області Олександр Кіхтенко. Він також заявив, у так званій республіці ДНР діє лише сила зброї. І сама Україна без підтримки світу не впорається із агресією сусіда.